Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую тушковану капусту на зиму. Як для мене, це ідеальний варіант для тих, хто посадив багато, а зберігати немає де. Або капуста почала рано псуватися. Та й на городі є всі овочі. А рецепт простий в приготуванні. Спочатку треба підготувати всі овочі. 2 кілограми помідор. Ріжу на невеликі шматочки, щоб зручно було перемолоти. Пропускаю помідори через м'ясорубку. 500 грам моркви натираю на великій терці. 500 грам цибулі нарізаю невеликими шматочками. 500 грам болгарського перцю очищаю і нарізаю соломкою. 4 кілограми капусти шинкую, можна просто, як вам зручно. Все нарізала. Каструлю ставлю на вогонь. В мене каструля на 12 літр. Вливаю 150 грам олії і поступово додаю овочі. Спочатку нарізану цибулю і обсмажую 4 хвилини. Далі натерту моркву і теж обсмажую 4 хвилини. Перемішую, потім нарізаний перець і знову обсмажую 4 хвилини. Потім перемелені томати. Протушила 4 хвилини. Всипаю нарізану капусту, перемішую і протушую хвилин 50. Коли капуста протушилася, додаю 4 столові ложки цукру, 3 солі, але пробуйте на смак. Раніше завжди додавала 2 ложки солі, 1 чайну ложку чорного маленого перцю і 100 грам оцету. Перемішую і тушкую ще 10 хвилин. Знімаю каструлю з вогню. Дивіться, яка капуста вийшла. І на смак вона дуже смачна. Розкладаю по банках. Закатую кришки. З даної кількості інгредієнтів виходить 5-літрових банок. В мене трішки менше, бо всі спробували. Тушкована капуста може бути як повноцінною стравою, так і чудовим гарніром до м'яса. Я в основному використовую як начинку для пирожків, вареників чи заливних пирогів. Це неймовірно смачно. Зберігаю в шафі в будинку. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі. Експериментуйте. Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Всім нам миру і добра. Хай щастить!